друзі, нас сьогодні тут цілий, як ми бачимо, марафон гостей. Та все, вже ви спалили. Інтрига не вийшла. Доброго ранку. У нас в гостях Світлана Ярова, організатор фестивалю Вінниця Food Fest. Ми, як і обіцяли, після творчості і співів перейдемо до смачненького. Підкріпитися потрібно, як ви бачите, по посмішки організаторів. Там все буде позитивно і весело. У нас, як мінімум, вже є два запрошення туди. У вас, я сподіваюся, що також скоро це все з'явиться. Що там буде, нам вже цікаво дізнатися, ну і думаю, що нашому глядачу також. Вінниця Food Fest – це не вперше. Це не вперше. Це вже третій фестиваль вуличної їжі в тому форматі, в якому ми його почали проводити з минулої осені. І от зараз, 20-22 квітня, буде, власне, дійство фестивальне на території парку, центрального міського парку, біля літнього театру та на Фонтанній площі і довкола Фонтанної площі. Завтра у нас з 12 до 22, я дивлюся. Завтра старт о 15.00 в п'ятницю. Можна після роботи якраз прийти відпочити на фестивалі з друзями, п'ятничний вечір провести з гарним музичним супроводом і смачнющою їжею. Це все впродовж трьох днів. Так, п'ятниця, субота, неділя. Давай от кожен день ми так раз і зорієнтуємо вінничан, що буде кожного дня, що там можна буде спробувати. Ти наш гід, веди. І так, заходимо на фестиваль вуличної їжі, і одразу ми зустрічаємо інклюзивний майданчик, екомісто та вуличний кінотеатр. Проходимо далі до літнього театру, і там зустрічаємо сцену з електронною музикою. Буде дві сцени. Одна сцена з електронною музикою біля літника, а друга сцена, основна музична сцена, на площі Фонтанній. Там у нас будуть виступати хедлайнери кожного дня. На всі три дні у нас є музичний гурт. Перший день це буде Небраска. Це, власне, гурт, котрий вперше поєднав такий типовий американський американське кантрі наситило українською мовою. Ну, штат Небраска, назва сама за себе каже. Yes. І от перший день буде насичений таким настроєм. Буде 56 учасників з кухні. На 56 кулінарів будуть презентувати свої страви. Будуть різноманітні на будь-який смак страви. Морепродукти, мідії, рапани, равлики. Буде краби, будуть в еклерах. Також буде дуже хороший вибір для веганів та вегетаріанців. Можна буде почастувати себе здоровою їжею. Для м'ясоїдів окреме меню, просто свято для шлунка, 13 видів стейків різного приготування і також окрема історія у нас з видами хот-догів і бургерів. І це лише завтра, так? Так, це вже всі три дні. Ось починаючи з завтрашнього дня, весь час працює дві музичних сцени, працюють 56 кулінарів, причому, що я думаю, навіть на сьогоднішній день їх вже 60. Також п'ятницю, завтра, можна буде одружитись на один день на зоні Fast Merit. Можна буде на б'юті-зони підправити у нашого барбершопера свій зовнішній вигляд. Також на... І з бургерами, на весільне фото. Yes. Під Небраску. Перший день під Небраску, другий день у нас запрошений гість – це команда зі Львову The Glass. От в них, власне, такий блюз-рок. Музика дуже крутий гурт, і в останній день, неділю, у нас закривають фестиваль гості зі Сполучених Штатів Америки, група Nickel & Rose. І от на такому легкому, на такій легкій ноті ми, власне, завершимо фестиваль, бо головна задача фестивалю – це дарувати задоволення. Задоволення від споживання їжі, від слухання музики і від спілкування. Зробимо невеличку паузу, щоб ти перевела подих. Ми зараз переглянемо відео, так, як анонс це було. Підкріпимо це все відео. Я не думаю, що навіть запах буде. Ням-ням, вже, так? Три дні, друзі, очікую вас на такий гастрономічний, мегасмачний марафон з куштуємо Вінницю на смак. Є ще декілька фотографій стосовно цього. Що ще є додати? Ну, от, власне... Так, це ти. Так,
здивовано просто подивилася. Це фотка з зимового фестивалю, власне. Тоді у нас більше був фудкор на загальноміському святі, а зараз ми готуємо такий повномасштабний фестиваль, готуємо майданчик для великого фесту. Амбіція є на міжнародний фестиваль, щоб приваблювати сюди туристів зі всієї країни та з інших країн світу. І от, власне, ініціатива нашого міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова була зробити цей фестиваль максимально в європейському вигляді. Ми закупили зараз велику кількість для всіх учасників однакових гарних тентів. У нас буде купа яскравих учасників і буде стандартизовано це по форматах європейських, по форматах світових. І, власне, для того, щоб зробити такий справжній європейський, крутий міжнародний фестиваль в європейському місті. Щоб це була не каша, а все було ось по своїм розділеним інгредієнтам. Дуже модно, все буде стильно і смачно, відкрита кухня, кулінари повністю проходять всі перевірки, все безпечно. Ми кожного дня на телефоні з Держспоживслужбою. Все, що стосується якості продуктів, це буде також дотримано всіх умов на території фестивалю. Окрім якості, будуть ще й сюрпризи. Ви нам розповіли, що будуть розіграші. Давайте детальніше, хто і що і за що зможе отримати. На території фестивалю 3 дні буде працювати квест. Можна буде прийти, отримати, знайти газету фестивальну, яку будуть роздавати до нас хлопчики на роликах. І цю фестивальній газеті є перша відна інформація до квесту. Прийшовши квест, можна отримати подарунки. А також, знайшовши ось такий флеєрочок, на якому є інформація про те, що потрібно можна відчути Вінницю, і про те, що ми розігруємо підйом на повітряній кулі, можна буде заповнити, кинути в прозору скриньку біля центральної головної сцени. І в неділю, власне, ввечері буде розіграш підйому на повітряній кулі. Також серед подарунків є поїздка, прохід по Південному Бугу на гондолі. У нас Вінниця з'являється зараз перша гондола, і з 15 травня можна буде вже на ній покататись. І от, власне, ті люди, котрі отримують сертифікати на поїздку у нас на фестивалі, будуть першими відвідувачами цього атракціону. Протестую, знову ж ці селфі в інстаграмі, а number one, це таке інше. Словом, буде масштабно, буде з сюрпризами, буде якісно і буде безліч смакоти. Ще раз запрошуйте всіх вінничан на фестиваль. На фестивалі вуличної їжі Вінниця Food Fest 20-22 квітня з 15 до 22 години в п'ятницю та з 12 до 22 години в суботу та в неділю буде море задоволення на будь-який смак. Отож, Світлана Ярова, позитивна і інформаційна, як завжди, все по поличкам. Організатор Food Fest фестивалю у Вінниці. Не прогавте свій шанс. Ми тобі ще раз дякуємо за те, що завітала до нашої студії.